Вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди о цій порі на вас чекають місцеві новини. Про головні події понеділка 25 травня розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Двох бійців з уламковими пораненнями доставили з передової у Дніпропетровську обласну лікарню імені Мечникова. Другий етап послаблення карантину – транспорт без спеціальних квитків і непорозуміння щодо дніпровської підземки. Головна тема випуску. Історичні автівки на вулицях сучасного міста. Перший весняний ретро-пробіг відбувся у Дніпрі. Яскраве видовище наприкінці випуску. Двох захисників України доставили у Дніпропетровську обласну лікарню імені Мечникова. Офіцеру на ім'я Сергій уламок розміром більше пів сантиметри пробив грудну клітину і лежав на серцевій сумці. Хірургам клініки вдалося його видалити. Цей же військовий, йому 32 роки, має ще й поранення шиї та гомілки. Інший, 42-річний Володимир, отримав два мінно-вибухові поранення черепа і вуха, а також численні уламкові поранення грудної клітини, плечей та коліна. 20 травня після бою поблизу Трьохізбенки на Луганщині обох бійців спочатку доставили у Харківський шпиталь. За два дні вони були вже на Дніпропетровщині. Тут їм зробили всі необхідні операції. Наразі пацієнти відновлюються і поступово одужують. Попереду реабілітація у військовому шпиталі. Повністю нафаршировані осколками. Ви знаєте, це те, що вдалося нам вивести на комп'ютерному томографі, показати на знімках. І осколок в шиї був, і осколок ось тут, серед середостіння. Це все ті осколки, які могли прервати життя в будь-яку секунду. Тут немає питань, які будуть стосуватися якоїсь інвалідності або потери функції. Тут все йде на виздоровлення. І ми сподіваємося, що в ближайшее время вони, як і раніше, будуть далі служити і отримувати воїнське звання. Далі про актуальну ситуацію на фронті. За минулу добу бойовики 12 разів порушили тишу, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Вогонь відкривали біля Кам'янки, Авдіївки, Красногорівки, Старогнатівки, Водяного, Оріхового. За даними розвідки, 24 травня наші військові знищили двох противників і двох поранили. 25 травня противник знову відкривав вогонь по українським позиціям у районі Мар'їнки з гранатометів. Піски обстрілювали з мінометів. Фуру, яка впала разом із частиною Олексіївського мосту, нарешті дістали. Нагадаю, зранку 20 травня вантажівка перетинала переправу. Одна з секцій мосту не витримала і впала у воду. Фура повисла на краю. Під воду пішла задня частина і причіп. Загиблих чи поранених, на щастя, не було. Весь день на об'єкті працювали автодорівці, правоохоронці і співробітники надзвичайної служби. Врешті експерти дали висновки – винний у руйнації мосту сам водій багатотонки. Він керував перевантаженою фурою і знехтував попереджувальними знаками. Старий міст і без того чекав на ремонт, от і не витримав. Станом на вечір 24 травня, звітують рятувальники, причіп фури і вантаж з-під води підняли. А 25-го почали облаштовувати в'їзд на понтонний міст. Його будуть зводити одеські фахівці. Поїхав, поїхав, не вставай! Продовжуються роботи. І заплановано побудувати понтонний міст для того, щоб відновити переправу з одного берега на інший. Наразі, ну, правоохоронці скажуть, там організовано об'їзд даної ділянки. 259 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні за останню добу. З них 16 хворих – це діти і 43 – медпрацівники. Госпіталізували 77 людей. В Україні захворіли 21 245 осіб. 7234 особи одужали, 623 померли. Разом із тим продовжують послаблювати карантин.
Детальніше про перебіг пандемії і поступовий вихід з карантину вже за мить. Я ж нагадаю, що інформація змінюється майже щогодини, тож нові дані шукайте на офіційних сайтах Кабміну та Міністерства охорони здоров'я України. І тепер повертаємося до теми сюжету. Кирило Бережний продовжить. Лідирувати за кількістю хворих на коронавірус продовжує Чернівецька область – 3083, місто Київ – 2652 та Київська область – 1437. Наздоганяють Рівненська та Львівська області – 1417 та 1333 підтверджених випадків відповідно. За попередню добу здійснено 6270 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість з підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області 45, Львівській області 27 та місті Київ 29. У Дніпропетровській області за останню добу зафіксували 6 нових випадків коронавірусної хвороби. COVID-19 виявили в одного мешканця Синельниківського району, одного Кам'янського та в 4 мешканців обласного центру. Так, станом на ранок 25 травня в Дніпрі лабораторно підтверджених випадків коронавірусу 364. Вже одужали 123 пацієнти та очікують 21-ї лікарні свого результатів свого обстеження 13 пацієнтів. Вже отримано в 21-й лікарні 171 негативний результат, і досі 4 пацієнтів знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Регулярні пасажирські перевезення в межах області без спецперепустки, спортивні змагання без глядачів, робота готелів тощо. 22 травня в Україні розпочався другий етап адаптивного карантину. Для нього регіон має відповідати чітким вимогам МОЗ. Станом на 22 травня Дніпропетровська область була однією з тих, які критеріям не відповідають. За тиждень було зроблено замало тестів. За словами очільника області, на показники вплинули перевірки обласного лабораторного центру, які з початку минулого тижня на декілька днів заблокували його роботу. По-перше, народний депутат Кирило Нестеренко ініціював відкриття кримінального провадження за фактом підробки ПЛР-тестів обласним лабцентром. Наразі йде слідство. В той же час заклад перевіряла і Київська комісія від Центру громадського здоров'я. Вони перевіряли весь процес тестування від відбору біоматеріалів цієї проби до безпосереднього дослідження проб методом ПЛР. Зараз уже все в порядку. Лабораторія, її робота відновлена. Я думаю, що найближчим часом пройдуть процедури по, ну, там є певні технологічні процедури, тому що ця лабораторія в тому стані, в якому її залишив колишній керівник, вона в принципі юридично не здатна робити ці дослідження. Ми перенесли головну питому вагу досліджень на лабораторію імені Мечникова, яка має міжнародну акредитацію на проведення ПЛР-тестів. Це саме законна і правильна лабораторія, яка існує сьогодні на території області. Результатів комісії наразі ще немає. Це не завадило обласній владі домовитися із МОЗ про перегляд критеріїв. Ми вже ведемо перемовини і разом з моїми колегами з іншими областями, щоб цей досить формальний показник змогли в МОЗі переглянути і уточнити. Станом на 24 травня наша область вимогам МОЗ відповідала. Тож спортивні змагання без глядачів, проведення релігійних свят, відновлення роботи готелів та міського транспорту тепер доступні і мешканцям Дніпропетровської області. З 24 травня громадським транспортом Дніпра можна користуватися без спеціальних перепусток. Обмеження стосуються засобів захисту і правил безпеки. До салону впускають лише пасажирів у масках і рукавичках і тільки на сидячі місця. В якому об'ємі громадський транспорт відновив роботу і коли запрацює наповну? Дивіться просто далі. Пані Галина протягом усього карантину майже не виходила з дому. Ділиться спогадами про незручності. Так сталося, що в період обмежень їй була потрібна медична допомога, але спеціальної перепустки їй не дали. Мені потрібно було в лікарню. У мене операція, і я не могла навіть проїхатися оце сота маршрутка, вона і досі не ходить. Я не можу на Западний проїхатись, тому що дуже незручно, дуже незручно. З 24 травня в Дніпрі впровадили адаптивне пом'якшення карантину. Міські автобуси та електротранспорт стали доступними для всіх пасажирів. Спецквитки тепер не потрібні. З 24 травня транспорт в місті Дніпро вже можна пересуватися без спеціального квитка, тобто він відкритий для всіх категорій громадян. З сьогоднішнього дня, з 24 травня, у нас додатково відкрили ще 8 маршрутів громадського транспорту.
Зверніть увагу, засоби безпеки у транспорті, маски та рукавички потрібні і зараз. Без них пасажирів не впускатимуть. Водіям заборонено перевозити пасажирів більше, ніж є місць для сидіння. Дніпрянка Олена радіє, тепер може виїхати і купити новий одяг дитині. Треба було поїхати купити щось обувку яку-небудь. Ось тільки вибрались перший раз за все время. А до цього не пустили в трамвай. Сказали, відмінили, не відмінили зразу. Ну от зараз їдемо, буде обувка, буде від чим дитині ходити. У міській раді додають, що відновлювати маршрути будуть поступово. Наразі вже працює понад 65% рухомого складу. Якщо ми кажемо про пасажиропотоки, то станом на останній тиждень це було складало близько там 25-30% від докарантинного періоду пасажиропотік. Але транспорту зараз 65%. Але ми розуміємо, що є обмеження за кількістю перевезень, і поступово ми додаємо рухомий склад на маршрути міста. Вранці 25 травня запрацювали київський та харківський метрополітен. Дніпровську підземку пустили о 15-ї понеділка. Чекали на рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В 15 часов по станції вокзальної зайшло 10 чоловік. По станції Покровської зайшло 14 чоловік. Це те, що я можу сказати. Остальне – це будуть справки утром тільки, коли ми підсчитаємо проданные жетони і проход льготного контингента. Більшою частю на нинішній момент поки перші пасажири були пенсіонери. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Міські та обласні чиновники дали зелене світло другому етапу послаблення карантину. Тим часом Міністерство охорони здоров'я дає зовсім іншу інформацію. Відповідно до епідситуації, станом на 25 травня Дніпропетровщина не готова до другого етапу адаптивного карантину. Разом іще із 7 областями. Один із 3 показників, а саме охоплення тестуванням, незадовільний. Хоча 22 травня Дніпропетровщина теж після тривалих узгоджень мала всі шанси послабити карантин. Наскільки МОЗ готовий йти на зустріч областям? Чи дозволятиме послаблювати карантин, навіть якщо вони не відповідають певним критеріям? Дивне запитання, що значить готовий піти на зустріч областям? Міністерство охорони здоров'я чітко визначило критерії і ознаки, які повинні дотримувати, які повинні бути на той чи іншій території, згідно нашого адаптивного карантину. Ці ознаки, ці критерії, вони розраховані фахівцями, ці дотримання, тобто якщо область відповідає цим критеріям, ми можемо сказати, що в нас є, не є велике розповсюдження COVID-19, тобто є відповідний процес стримування, і ми можемо собі дозволяти переход в інший етап пом'якшення. Говорити про те, що область, той чи інший регіон не відповідають цим ознакам, який дозволяв би перейти в інший етап, і Міністерство охорони здоров'я буде заплющувати очі якимось там листами казати, добре переходити в інший етап, ну це неможливо. То, ну, по-перше, це встановлення постановою уряду, ну а по-друге, це просто неможливо, бо мова йде, ще раз хочу наголосити, про здоров'я і життя наших українців. Але міській раді Дніпра зауваження МОЗу та Кабміну святкувати другий етап послаблення карантину не заважає. У місті запрацювали фонтани. Напередодні цю подію анонсував заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Цитую. Як ми і обіцяли, послаблення карантину все місто відзначить фонтануванням. Кінець цитати. 25 травня запустили фонтан біля театру опери та балету у сквері Героїв на Січеславській набережній та на Монастирському острові. А водограй біля міської ради поки що сухий. Кошти за лікування пацієнтів із коронавірусом отримав Дніпропетровський центр екстреної медичної допомоги. Національна служба здоров'я України виділила закладу більше 4 мільйонів гривень за квітень. З розрахунку 12 тисяч гривень за одного пацієнта.
Надбавки до заробітної платні отримали лікарі і медпрацівники центру. Розмір доплати визначає керівництво. Заклади, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, а також мобільні бригади, наразі на фінальній стадії укладання контрактів із службою здоров'я. Незабаром і вони отримають виплати за відповідними пакетами послуг. Нагадаємо, з 5 травня Національна служба здоров'я України розпочала контрактування медичних закладів, що надають допомогу хворим на коронавірус або пацієнтам із підозрою на інфекцію. Служба розширила програму медичних гарантій, включила до неї додаткові 4 пакети послуг. Я хочу наголосити, що Національна служба здоров'я підписує контракти з медзакладами лише за умов, що вони мають все необхідне для лікування таких пацієнтів. Медичне обладнання, зокрема апарати ШВЛ, лікарів та медичний персонал відповідної кваліфікації. Заклади, які за якихось причин не подали пропозиції на укладення договору, але або не відповідають вимогам, для них ми будемо з ними проводити переговорну кампанію для того, щоб вони швидко отримали договір, набули того статусу, який повинен бути згідно вимог, щоб таким чином забезпечити оперативну виплату коштів нашим лікарям і всім медичним працівникам. Флагшток із червоно-чорним прапором може з'явитися на Дніпровській алеї героїв. 24 травня на цьому місці відбувся мітинг «Стоп-реванш» проти діяльності центральної влади. Наприкінці акції активісти розібрали бруківку і встановили намет просто посеред пішохідної зони. Саме тут уже наступної суботи вони планують звести флагшток. Залита бетонна основа для того, щоб встановлювати тут чогу і прапор. Тобто намет стоїть в тій якості, що це місце знаходиться під охороною правого сектору. Натомість в Дніпропетровській обласній раді вважають, що встановлення щогли і прапора мали б узгодити з громадськістю. Передусім із ветеранами АТО і родичами загиблих на Сході. Адже пам'ять їхніх близьких вшановує Алея Героїв. Громадська рада при обласній раді зібралася на екстрене засідання і вирішила розібратися із флагштоком орієнтовно 29 травня. В якому місці його встановлювати, визначатимуть разом із архітекторами міста і області, учасниками АТО і ООС, представниками міської ради та родичами героїв. На цій загальній раді вирішуємо по пропозиціям встановлення прапорів. В першу чергу червоно-чорного, ну і подальшого там. Батальйон. Хто за? Одноголосно. Я вважаю, що цей флаг дійсно це бойовий флаг, і такі флаги повинні бути розташовані в місті. Але мені здається, що повинно бути рішення громадськості, саме в якому місті розташовувати такі флаги. І не тільки такі, а й флаги бойових бригад. Дніпровський металургійний завод у народі «Петровка» дав перший гудок після довгої перерви. Відео зі звуком опублікували у соцмережах. Мешканці міста переважно радіють. Для багатьох цей звук – звичний з дитинства і символ певної стабільності буття. Для когось це навіть культова подія, адже тричі на день – о 7 ранку, о 15 годині і о 23 за цим звуком можна звіряти годинники. Про відновлення роботи написали і на сайті заводу. Майже 8 місяців на підприємстві тривав ремонт. У жовтні 2019 року змінили режим роботи. І з того часу Петровка мовчала. Застоялися в гаражах. Ретро-пробіг машини часу відбувся у Дніпрі в суботу 23 травня. На радянських та американських ретро-автівках приїхали як дніпряни, так і автолюбителі з Харкова та Запоріжжя. Учасники проїхалися набережною Дніпра. В цей час вони мали можливість слухати онлайн-екскурсію містом від історика Максима Кавуна. Детальніше про цю подію розкаже Влад Яценко.
Історичні автівки на вулицях сучасного міста. Ретропробіг, екскурсія, машини часу відбувся у Дніпрі. Участь у події могли взяти власники тих автомобілів, яким щонайменше 35 років з моменту випуску. Таких на перший цьогорічний автопробіг зібралося 30. Оскільки карантинні міри ослаблені, ми вирішили в цю суботу зробити ретропробіг, який традиційно завжди був весною. Цього владельці ретроавтомобілів чекали дуже давно, тому що руки чешуться, машини теж застоялись в гаражах. Анатолій з 15 років займається реставрацією машин. Захоплення почалося з батькової «Волги». З часом перетворилося на професію. На автопробіг приїхав на відновленій «Перемозі» 1949 року. Була поставлена перед нами задача відреставрувати її в максимальний оригінал, состояние приближене к оригіналу. Реставрація зайняла 2 роки. Сразу, конечно, мы искали информацию по ней, литературу, так как именно на данные машины було дуже мало інформації. На реставрацію американського Бьюіка 1936 року Володимир Завальний витратив близько 5 років. Розповідає, реставрація автівок – задоволення не з дешевих. В нашому місті, не тільки в місті, машин багато, на ній тяжело їхати. Гідроусилителя немає, габарити великі. Тяжеловато. Ну, все одно виїжджаємо, катаємося. На сьогоднішній день, як 2 ціни нової. З Харкова на червоному автомобілі «Москвич» на дніпровський ретро-автопробіг приїхав В'ячеслав. Ділиться, важливо підтримувати такі події та обмінюватись досвідом з іншими реставраторами. Зроблений капітальний ремонт двигателю. Переведен на 95-й бензин для сегодняшнего дня. В принципе, вся в оригинальности, то есть там процентов на 95 соответствует как бы оригиналу. Просто покрашена и приведена в соответствии как бы с сегодняшнего дня для полноценной эксплуатации на каждый день. Під час автопробігу відбулася онлайн-екскурсія містом. Розпочали біля палацу дітей та молоді. Посмотрите на панорами внимательно. Пам'ятник слави вже практично не виден в окруженні небоскребів. Такий своєобразний дніпровський Манхеттен. Ніхто не виходить з машини, ми тримаємо між собою дистанцію. Ми знаходимося прямо в автомобілі, і він в приложенні Zoom читає нам цю екскурсію. Тобто кожен водій, не виходячи з машини, слухає екскурсію. Екскурсія буде іменно о нашій замечательній набережній. Тобто як вона намивалась, як вона создавалась. Водії вирушили від палацу дітей та молоді вздовж набережної Дніпра. Акцію закінчили в технічно-історичному музеї «Машини часу». Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди. Завтра ж о 15:00 в ефірі Юлія Бублик з актуальними новинами дня. А ми з вами зустрінемось у вівторок, як завжди, о 18:00. Пильнуйте себе і хай щастить!